Наталія Гуменюк з нами на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Готова говорити. Вітаю вас, пані Наталю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава, дякую, що знайшли можливість говорити з нами. Давайте спершу по Одещині поговоримо. Там ворог запустив онікси, застосував. Давайте трошки про наслідки того, що відбулося. Так, не вперше по Одещині ворог застосовує саме онікси, знаючи, що це надзвукові ракети, які складно збиваються, які складно знищуються протиповітряною обороною. Ворог їх застосовує, маючи певний запас. Випускаються вони з берегових ракетних комплексів типу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму. Полюбляє ворог в лапках, звісно, полюбляє атакувати ними саме рекреаційну зону Одещини. Це території, які прилеглі до узбережжя. Ракети «Онікс» є протикорабельними, і певним чином це пояснюється, їх пріоритетність. «Онікси» ворог запускав по Одещині і коли атакував середмістя Одеси безпосередньо, і коли атакував портову інфраструктуру. І якраз рекреаційно. Цієї ночі дві ракети були випущені, вони впали на відкритій території, не спричинивши руйнувань і загибелі людей, на щастя. Але сам факт такої атаки – це теж основа для майбутніх вироків в міжнародному трибуналі. Всі факти ретельно задокументовані. Аналізуючи атаку на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, от ми щойно з попереднім гостем говорили, наскільки це потужний, потужний такий удар, і взагалі морально-психологічні наслідки має певне це влучання. Що ви скажете, як ви проаналізуєте? Так, звісно, удар по такому конкретному центру прийняття рішень, про які вони так багато говорять, це дуже суттєвий удар, не тільки вогневий, як вогневе ураження фактичне, так і морально-психологічний удар, оскільки дуже красномовно виглядає якраз те, що Сили оборони України працюють конкретно, точково по суто військових об'єктах. Навіть самі представники окупаційної влади, не бажаючи того, але в наративах власних використовували акцент, що ніхто з цивільних не постраждав і об'єкт цивільної інфраструктури не ушкоджені. Тобто це ще один акцент, який розбиває наративи ворога, які вони просувають на тимчасово окупованих територіях про жорстокість сил оборони. І, зокрема, в противагу ось цьому яскравому підтвердженню філігранної роботи Сил оборони України, ми бачимо килимовий спосіб обстрілів прифронтових територій з артилерії ворога, надзвичайну жорстокість у використанні керованих авіаційних бомб. За минулу добу в нашій зоні відповідальності по Херсонщині ворогом випущено 29 керованих авіаційних бомб з 500-кілограмовим тротиловим еквівалентом. Це надзвичайна руйнівна сила, це тактика випаленої землі, це намагання нищити мирне населення і виробничі потужності регіону. Але ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу і дуже потужно вибиваємо їх з вогневих позицій, хоча їх там дуже багато на лівому березі. Тим не менш, ми можемо констатувати, що мінус 51 окупант і 7 гармат великокаліберних, якими напередодні вони обстрілювали правильно. А якесь, пані Наталю, підсилення, враховуючи події на тимчасово окупованому Криму, підсилення маю на увазі на тимчасово окупованій частині Херсонщини, чи спостерігаєте ви? Там, пам'ятаєте, говорили про вагнерівців, начебто туди заїхали, наскільки ця інформація є правдивою? Ми говоримо про те, що вони постійно здійснюють маневри силами та засобами, оскільки в них складна конфігурація фронту зараз виходить. Вони потерпають і на Запорізькому напрямку, і припікає їм з Херсонщини на лівому березі. Також вони мають таку задачу постачати сили на схід, тому що ось цей колообіг сил та засобів, які вони запускають, Херсонщина, Запоріжжя, східний напрямок Донеччина і знов на Херсонщину, він дуже багато
часу вже функціонує за таким чарівним колом, але підтягують резерви із Криму також. Що стосується вагнерівців, їх прибуття ми не фіксували і цілком імовірно припустити, що такий наратив, який поширили, зокрема, зеблогери, зокрема, військові російські, він більше був спрямований на те, щоб підняти трошки морально-психологічний дух тих військ, які знаходяться на Херсонщині і розуміють, що особливого постачання сил їм чекати нема звідки. Там дуже розквітли такі дезертирські настрої і серед цивільного населення, яке намагається евакуюватися з зони активного обстрілу, вони намагаються окупанти, перевдягнувшись в цивільних, розчинитися в тому потоці евакуаційних транспортних засобів і виїхати в будь-який напрямок, в будь-який спосіб залишити зону ведення активних бойових дій. Такі настрої в них панують, тому туди завезені були ще кілька тижнів тому загони Росгвардії і кадирівців, які є такими фактично загородзагонами, які стримують війська окупаційні на лінії, визначеної для виконання завдань. По запорізькому напрямку, яку ви маєте інформацію? Зокрема, Тарнавський сьогодні говорив про те, що прорвали оборону в Вербовому. Що ви можете сказати конкретно запорізький напрямок? Так, ми відстежуємо ретельно, як розвиваються події на сусідній зоні відповідальності, тому що це не наша зона відповідальності, але все ж таки дотична, і ми напряму залежимо від того, як там розвиватимуться події. Дійсно, там дуже бурхливий такий потік деяких подій, про які ще зарано говорити, але в дуже скорому часі ми це почуємо, побачимо. І ми спостерігаємо перекидання сил та засобів з Херсонського напрямку на Запорізький. Вони намагаються там підсилюватись, а свого часу з Кримського напрямку потихеньку пробують підтягувати і резерви для посилення Херсонського. Тому що довга така лінія фронту, яка зараз в них є активного фронту, там, де постійно щось відбувається, чи то контрбатарейна боротьба, чи лобові зіткнення і безпосереднє просування суходолом, вони мають її забезпечувати великою кількістю живої сили та техніки. А як зараз росіяни намагаються укріплювати лінію оборони? Можливо, якось тактика їхня змінюється зараз? Критичної зміни в тактиці ми не спостерігаємо. Ми бачимо, що вони сподіваються, дуже суттєво сподіваються на те, що друга-третя лінія оборони на Херсонському напрямку їм щонайменше нагодиться або врятує. Ну, щодо рятування, то дуже відносне, але те, що вони тяжіють, очевидно тяжіють для закріплення на другій лінії оборони і дуже неохоче висуваються на ті позиції, які сьогодні фактично перебувають між зруйнованою першою лінією оборони, яку ще змила Каховська трагедія, і другою, більш укріпленою лінією оборони. Командування вимагає від них знаходитись в тій зоні, де вони вкриваються нашим контрбатарейним вогнем, там, де ми можемо їх дістати і знищити. А наша задача – вибивати їх з цієї території, для того, щоб правобережна Херсонщина трошки легше почувалася. Дякую вам за інформацію. З нами Наталя Гуменюк була на зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.